Здесь вас никто не ждет и не ждет ничего хорошего. Здесь только смерть, боль, страдания. Вас здесь не ждут. Прячьтесь, убегайте. Скрывайтесь. Лучше жить как-нибудь, чем никак. В поле многое остались, которые уже не живут на дорогах. Хромые, косые, калеки. Вы никому не нужны будете потом. Ты даешь согласие на видеосъемку? Да. Тимура Виталий Сергеевич. 15 января 1999 года. Город Макеевка, Советский район. 24 февраля мне пришла повестка по мобилизации. Так как я был железнодорожник, я не пошел по ней. После чего мне сказали, что брони у нас нету, и тех, кому пришла повестка, нужно идти. Ну, ко мне приходили, давление оказывалось, что, мол, тюрьмой угрожали, посадят и так далее. Типа, скрывается, где он, что он, и так далее. Там все в шоке. Никто не хотел никто отпускать. Потом сказали, надо не идти тебе. Но уже было поздно. 28 февраля я выдвинулся на пункт сбора. Нас погрузили в автобусы. Записали в бланке. Погрузили в автобусы и отвезли на пункт сбора Макеевка, Холодная Балка. Нас одели, обули, выдали вещмешок с принадлежностями. Нас формировали 51-я стрелковая резервная рота. Это были такие же мобилизованные, как и я, стрелки. Шахтеры, заводов, которые позабирали. Именно что позабирали. Кто сам пришел. А так обыкновенные люди. Как Россия, думали, что лучше будет жить сын России. Не знаю, пропаганда заподрили мозги, мол, рассказали про красивую жизнь, что будет все хорошо у вас. Использовали нас просто. Никаких обучений не проходил. Прямого боестолкновения никогда не принимал участия. В основном это вторая линия обороны, а то и третья, может быть. В основном задача была окапываться и ходили в караулы. Я 31 числа узнал у своих боевых товарищей, где находятся украинские позиции. И понял, что дальше так не может продолжаться, что это не хочу за это воевать, никогда не хотел. Я решил, что пойду добровольно сдамся в плен. 6:30 утра я ответил последний раз на рацию, что, мол, хорошо все. Связал белый флаг и решился пойти сдаться. Я не знал, дойду ли или нет. Я шел. Там было минное заграждение, проволока была. Я шел. Но я завернул в поселок, прошел первый дом, и мне сказали: «Стий, ты в полон сдаваться?» Я сказал: «Да». Относились хорошо, покормили, то все дали, шоколадку, сардельку, дали вытереться, чай напоили, мол, ничего такого. Сидел, не сопротивлялся, ничего. Никакой физической силы не применялось в мою сторону. Я виноват, что пошел, надо бы не идти. Я никогда не хотел стрелять против своих и идти против своих, разрушать. Столько боли принесло своему народу, разрушений, столько детей убило. Понимал, что это не то, что я хотел в этой жизни. Слава Україні, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події цього тижня. Зокрема, будемо говорити про посилення американської підтримки і про ситуацію в Російській Федерації, де радше всього готується до так званої екзистенційної війни. Наші сьогоднішні гості – Меттью Брайза та Олександр Морозов. Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме Меттью Брайза, екс-радник державного секретаря Сполучених Штатів, колишній директор до справ Європи та Євразії у Раді нацбезпеки США. Слава Україні, шановний пане амбасадоре, вітаю вас. Героям слава. Дякую багато. Ключова історія. Сполучені Штати дали добро. Конгрес, Сенат і президент Джозеф Байден підписали надзвичайно важливий пакет. Йдеться і про гроші, і про фінанси. Але
«Етекамс» також будуть постачати. Нами розуміємо, що радше всього саме «Етекамс» вони були певною червоною лінією. Я не знаю, в який спосіб відбувалася комунікація, але наскільки розуміємо, що Кремль намагався усіляко заборонити передачу нам далекобійних ракетних комплексів. І от, у Вашингтоні ухвалили історичне рішення. Так, безумовно, це історичне рішення, і ми з вами очікували його не один місяць. Можна згадати, що ще в жовтні минулого року, коли спікер Джонсон тільки став спікером, я висловив занепокоєння тим, що він послідовно голосував проти військової допомоги Україні. Однак сталося так, що вага його відповідальності допомогла йому по-іншому поглянути на необхідність допомагати Україні. Під значним тиском президента Байдена, а також під впливом президента Зеленського та євангелістів, зокрема баптистів з України, спікер Джонсон врешті-решт знайшов спосіб зорієнтуватися в складнощах політичної системи США і домовитися про угоду. Його успіх демонструє неабияку майстерність та стратегічну далекоглядність. Приємно бачити, що Конгрес Сполучених Штатів зараз дотримується стратегічного інтересу підтримки України. Щодо «Атакамс», то минулого тижня ми дізналися, що Сполучені Штати вже надали їх, правда, окремо від останнього пакету допомоги, і на прохання уряду України зробили це таємно. Очевидно, що це дуже важливий крок, оскільки він змусить Росію відвести свої склади постачання далі від лінії фронту. Це також дозволить українським військам влучати по центрах командування російських військ, а також, ймовірно, і по Кримському мосту. Безсумнівно, це ще одне порушення червоних ліній Росії, однак, враховуючи численні червоні лінії, які вже були перетнуті, поступовий підхід адміністрації Байдена, схоже, стримує Росію від подальшої ескалації. Тепер ж фокус уваги зміщується на те, чи зможе Україна мобілізувати достатню кількість солдатів на полі бою і зупинити Росію, аби їй не вдалося прорватися, незважаючи на нестачу боєприпасів в Україні протягом останніх 6 місяців. Так, ми надзвичайно вдячні Сполученим Штатам за все те, що вони для нас роблять. З другого боку, ми також усвідомлюємо, що радше всього Росія готується до чергового підняття рівня ескалації. Вони вистрілили по Одесі балістичним «Іскандером» з касетним боєприпасом. Тобто Росія демонструє, що вони готові піднімати і піднімати рівень ескалації і скоєння варварських злочинів проти цивільного населення. І відповідно, ми би хотіли почути, що в Вашингтоні розуміють, так що, можливо, доведеться ще підсилювати Україну, коли ми говоримо, зокрема, про дуже конкретні ті чи інші системи, як ракетні, так і противоракетні, про систему протиповітряної оборони. Нам не вистачає систем «Петріот» для того, щоб закрити наші мирні міста. Так, я маю на увазі, що постачання додаткових батарей «Петріот» – це те, що зараз обговорюється. І, звичайно, адміністрація Байдена розуміє, наскільки варварськими, як ви справедливо описали, є ці напади на цивільне населення, а також на енергетичну інфраструктуру. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.